Найперше, що зробили на Дніпропетровщині, щоб посилити контроль та не допустити поширення коронавірусу, запровадили в аеропорту Дніпра перевірку температури всіх пасажирів міжнародних рейсів і організували там постійне чергування медиків. Окремо є 4 мобільні бригади для транспортування потенційних недужих. І до лікування потенційних пацієнтів готові 2 госпітальні бази у нас в області, повністю готові. Одна в Дніпрі на базі міської клінічної лікарні 21, номер 21, а друга база – це в Кривому Розі на базі інфекційної лікарні номер 1. Ми готові на сьогоднішній день розмістити 300 чоловік. В общем-то, наші всі інфекційні відділення способні розмістити порядка 628 чоловік. Жителі області поки не дуже переймаються через коронавірус, кажуть місцеві фармацевти. Люди більше непокоються через звичайний грип, тому у великій кількості скуповували захисні маски. Зараз в аптеках закінчуються запаси, бо більшість закупок робили в Китаї. А наявні звичайним марлевим пов'язкам альтернативи в рази дорожчі. Маски спрашують просто для профілактики, але їх нет. У нас були, але нас купили їх просто партією. Заходили, брали по 50 штук. Ну, это когда только была информация о заболевании в Китае. А сейчас это все спокойно. Поширення коронавірусу світом поки не дуже позначилося і на роботі туристичних агенцій Дніпра. Туроператори кажуть, вони фіксують лише поодинокі випадки відмов від подорожей. Пример, от вчора дівчинка дуже сильно умоляла полетіти в Італію. Да? На сьогодні вона сльозно просила відмінити поїздку. Дніпропетровщина готова в разі необхідності протидіяти коронавірусу, кажуть члени надзвичайної протиепідемічної комісії. Заклади забезпечені засобами і ліками для дотримання протиепідемічного режиму та ізоляції хворих. А місцеві медики відпрацьовують свої дії на випадок виявлення та протидії хворобі. МОЗ розробила відповідні алгоритми. В Україні наразі немає жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусної інфекції. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».